Ну що ж, привіт, ви на YouTube-каналі Мотолюкс, а це означає, що у нас новий відеоогляд, і тепер ми робимо відеоогляд на мотоцикл, який ви нас самі попросили в інстаграмі. Мова йде про Shinrei X-Trail 250 Trophy. Ви просили, а ми обов'язково виконуємо. Також і ви підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Пристібайтеся, поїхали до перегляду нашого мотоцикла. Доброго дня, ви на YouTube-каналі Мотолюкс, і сьогодні ми будемо розглядати мотоцикл Shinrei 250 X-Trail Trophy. Цей мотоцикл стане прекрасним трофеєм для тих поціновувачів високоякісної мототехніки. Він чудово впишеться в гараж і мало відрізняється від свого побратима X-Trail 250. Відсутністю кофрів, але їх можна у нас замовити, якщо щось. Для любителей поганяти цей мотоцикл може не підійти, тому варто розглядати якісь інші мотоцикли. Цей мотоцикл підійде для людей, жителів невеличких міст, районних центрів та мотоавтолюбителей, яких не задовольняє стан доріг на їхніх вулицях. Низька посадка, добре спроєктоване кермо, зручне комфортне сидіння дозволяють використовувати цей мотоцикл на довгій дистанції. Маятникова та телескопічна підвізка дозволяє цей мотоцикл витримувати всі складності шляху, по якому він їздить. Щоб забрати інтенсивний потік повітря від обличчя та шиї, вітрове скло поставили збільшеного розміру. І має воно 39 см. Водійські підніжки, які розташовані у вертикальному та кутово-горизонтальному положенні, добре встановлені, і саме за допомогою них ви можете спокійно покласти ноги, які не будуть вам заважати при вашій їзді на мотоциклі. Зараз давайте надавати компліменти 250 Shinrei X-Trail Trophy, адже він цього заслуговує. Давайте разом загинати пальці. Незвичайний зовнішній вигляд привертає увагу до мотоцикла. Зручна посадка для тривалих поїздок. М'яка підвізка особливо комфортна при їзді з пасажиром. Високий кліренс мотоцикла для комфортного катання по заміських дорогах. Можливість установки бічних кофрів з передбаченими кріпленнями. Недорогі запчастини та витратні матеріали в наявності і за доступними цінами. Довжина 175 см, ширина 50 см, висота 85 см, маса 155 кг. Даний мотоцикл користується великою популярністю на наших електронних поличках та в нашому салоні, тому поспішайте його придбати, щоб це не зробив хтось інший, якщо ви в нього закохалися, як наші менеджери.
Короткі головні характеристики про даний мотоцикл. Об'єм двигуна 249 см кубічних, але, як зазвичай всі виробники роблять, округлюють до більш красивішого для ока числа, і тому даний мотоцикл називається 250, а не 249 X-Trail Trophy. Розігнатися на цьому мотоциклі можна до 120 км за годину. Об'єм паливного бака 15 літрів. Розхід палива 3,1 літра на 100 км. Коробка передач 5 передач на ньому є із багатодисковим щепленням. Гальма дискові з двохпоршневим супортом гідравлічні. Також на даному мотоциклі є USB, тобто можете заряджати свій телефон за допомогою. Можете заряджати свій телефон просто. Для більш детальних вивчень характеристик даного мотоцикла вам потрібно перейти на наш сайт motolux.com.ua. Закріпляємо до опису під відео нашу силочку для того, щоб ви прийшли сюди і взяли цей мотоцикл, або ж подивилися наш широкий асортимент. Приходіть за адресою місто Мукачево, вулиця Томаша Мусарика, 54. Або звертайтеся за номерами, які ви бачите у себе на екрані. Також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал та класти дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відеоогляди. Та пишіть нам у коментарі під цим відео, на які наступні мотоцикли ви хочете наш відеоогляд. Або ж додавайтеся до наших груп у соціальних мережах. Це Facebook та Instagram. Ми будемо раді кожному нашому підписнику. Задавайте питання, лайкайте наші фотографії, приходіть до нас у салон, ми будемо чекати кожного.